дорогі друзі. Зараз я тримаю одну з представниць маршу за права тварин, якої безпосередньо стосується сьогоднішня тема. Паралельно з Києвом ще 17 українських міст мають такі марші. І згодом від парку Шевченка ми рушимо до Хрещатика та будівель парламенту. У нас є універсал з головними цілями зоозахисту до 2025 року. Це і є, власне, вимоги, починаючи від заборони експлуатації тварин в сфері розваг, закінчуючи відмовою від евтаназії масової як інструменту регулювання популяції тварин безпритульних, контролю за безпритульними тваринами, покарання людей за жорстоке ставлення до тварин. Готово, виходіть. Мені боляче за них просто. І я своїм гримом також показую, що я стою на місце тих тварин. Хто тут головний, людина чи тварини? Дельфінарії – малесеньке приміщення, скільки там, ну, дозволять, їм 10 метрів, а їм потрібно море, океан їм потрібен, вони тисячі кілометрів пропливають. От у нас везде проблеми, соціальні проблеми, з людьми проблеми, маленькі зарплати, голодні пенсіонери, но діло в тому, що, ну, починати потрібно з усіх сторон, і о таких речах потрібно говорити. И такие вещи, как защита животных, ну, это как гуманитарная очень вещь важная. А тварины мають жити в їх природному середовищі. Мені здається, що не може жити в нас лев, тому що, ну, природньо так сталося, що в Україні нема львів і таке інше. Мені здається, що дуже важливо зберігати цей природній баланс. Я тут зі своєю подругою Мією. Її було врятовано 8 березня, її знайшли в полі, вона важила 10 кілограмів. Люди беруть як іграшку собак, а потім їх викидають. І дуже жахливо до них ставиться в цирках чи в дельфінаріях з хлоркою. Придбати одяг, який з вбитих тварин, як на мене, це комплексно. Тобто людина, в принципі, не розуміє, що з живими істотами треба поводитися, ну, як мінімум, не вбивати їх. Мільярдів тварин вбиваються щороку, на жаль, і ми хочемо, щоб це зупинилося. Можна прекрасно харчуватися без шкоди для інших. Це мопс Агамемнон, він захищає свої права прямо тут. У всіх марш за права тварин, у нього сидіння, і іноді пісення, і навіть куча була, якщо чесно. Тепер раптом кілька тисяч людей в дощ захищають слабких, більш слабких, ніж вони. І це дуже класно, бо добро – це ж не тоді, коли ти добрий з сильними, а коли ти добрий зі слабкими.